Щось у окупантів точно йде не так, що вони прийшли на ракети початку 60-х. Над Одесою збили протикорабельну ракету П-35, яка важить більше 4 тонн. Її довжина складає 10 метрів, і летить вона на 300 кілометрів. Проте через її застарілість і повільність збити її можна навіть з рогатки. Кажуть, що на потопленому кораблі «Новочеркаськ» були калібри, які гострили на нашу енергетичну систему. А тепер треба чекати мінімум півроку, аби виготовити нові. Тому і дістають радянський мотлох. Дякуючи нашим повітряним силам, преподобний Петріот збиває увесь цей хлам.